П'ять питань на порядку денному розширеного засідання робочої групи з розроблення проекту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період 2021-2027 років, мета якої – синхронізувати місцеві стратегії з регіональною, почали з особливостей реалізації децентралізаційної реформи у Закарпатті. Ми напрацювали основну річ – це діалог, якого такого близького випадку не було в Росії у нас на рівні регіональної політики. Найбільша кількість протилежних вимог, які зустрічалися в цьому і інших залах обласної державної адміністрації, наукових інституцій і установ, знайшли докаження в завданнях, які вже сьогодні можна віддати галузевим управлінням і департаментам на вдосконалення регіональних цільових програм і навіть готові в рамках вже існуючої чинної стратегії. Так, стратегічна мета розвитку краю – вивести Закарпаття до 2027 року на рівень провідних, динамічних та конкурентноспроможних областей України. Вийти на позитивну траєкторію сталого збалансованого розвитку порівняних регіонів Карпатського мегарегіону Європи, які характеризуються вищими параметрами якості життя. У Закарпатті основними пріоритетами має бути все-таки промисловість, сільське господарство, лісопереробка, звичайно, туризм. Звичайно, що одним із основних – це має бути розвиток інфраструктури. СВОТ-матрицю порівняльних переваг, викликів та ризиків стратегічних цілей регіональної стратегії презентували присутнім. Що робити з параметрами такими сталого розвитку, як середня тривалість життя в регіоні, душові доходи і боротьба з бідністю, страхова медицина, яку ми не можемо обчислити в реаліях повсякдення, не дивлячись на створення Національної медичної служби. Пенсійні накопичення, які ми не можемо вичислити, оскільки є моноліт пенсійної реформи і моноліт пенсійної системи, але ми не можемо зрозуміти, як вибудувати Криму по 27 рік. І IQ. Якщо брати ЗНО як індикативну одиницю IQ, результати досліджень Київського політехнічного інституту імені Сікорського свідчать про зниження рівня IQ за 28 років на 40%. Аби не втратити конкурентну спроможність на ринку праці, робоча група вирішила не прописувати це у стратегії. Також декларативно подані гендерні питання у зв'язку з тим, що вони недостатньо розроблені. Після появи інтерв'ю прем'єр-міністра про швидкий перелік прискорення, акселерацію реформ в Україні, ми все-таки три слоника наших – медична реформа, освітня реформа і адміністративно-територіальна – поставили як інструменти реалізації. Екофільний аспект, міжнародний аспект, інфраструктурний аспект і енергетичний аспект. Чотири міжсекторалки. Вони теж дуже гарно граються. Зупинилися детальніше на новому, як у законодавчому плані, так і в стратегічному плануванні, питання стратегічні екологічні оцінці. Обговорили порядок її здійснення, етапи та основні вимоги. Якщо є якісь державні документи планування, програми, стратегії, і не тільки в органах державної влади, але й в органах місцевого самоврядування, зокрема в об'єднаних тепер уже територіальних громадах, то ці документи піддаються стратегічній екологічній оцінці з тим, щоб уже в самих планах, проєктах, програмах передбачити, випередити ті можливі екологічні наслідки чи недоліки, які існують у цих проєктах, програмах і стратегіях, з тим, щоб уже не допустити їх. Ознайомили присутніх з результатами аналізу щодо визначення смарт-спеціалізації в регіональній стратегії. Смарт-спеціалізації, які народяться чи вже народжуються, вони поєднують в собі кластерні, міжсекторальні, інструментальні, анклавні ознаки. Це будуть площадки, на яких ми маємо демонструвати дуже швидкий успіх. Смарт-спеціалізації за трикутник знань, які на даному етапі, я вважаю, більш сприяти будуть інноваційним підходам, бо там буде залучена і освіта, і наука, і бізнес. Приділили увагу напрацюванням до операційної цілі підтримка малого та середнього підприємництва. Провели дві робочі групи з бізнесом, де було залучено приблизно 60 учасників з бізнесу, громадськості, влади, які спільно напрацювали ті проекти, які, ми сподіваємося, увійдуть в стратегію розвитку. В свою чергу, це дозволить нам залучати додаткові ресурси під ці проекти з Державного фонду регіонального розвитку, певні грантові ресурси. Тобто це своєрідний такий дороговказ для нас на найближчі 7 років, як ми хочемо допомагати, в яких напрямках будемо допомагати розвитку бізнесу в нашій області. Завершити децентралізацію та провести місцеві вибори на новій територіальній основі президент України доручив уряду та Верховній Раді України втілити у життя реформу місцевого самоврядування та територіальної організації влади.
постанова Міністерства регіонального розвитку до 1 грудня кожна область має розробити і надзвичайно прийняти. Я думаю, що ми на тому шляху правильному. Що в перший раз вже розглядається ця стратегія як на новий адмінтериторіальному устрої. Тобто по перспективному плану, який має бути фактично прийнятий вже цього місяця, 26 вересня, і це стає основою стратегії. Тобто наступні 7 років цілі цієї стратегії, пріоритети та фінансові можливості, ресурси будуть першим кроком до розвитку всієї території, а не окремих громад. Важливий крок, який буде враховувати, практично зачіпати майже кожну об'єднану територіальну громаду по тому чи іншому джерелу фінансування, згідно стратегії, яка буде цього року прийнята на рівні обласної ради. Нагадаємо, Закарпатська обласна державна адміністрація у перспективному плані на затвердження обласній раді подала пропозицію про створення 54 ОТГ, проте наразі ведуться консультації з головами фракцій, пропозиції будуть обговорюватися на комісіях. Тобто на розгляд міністерства від Закарпаття буде подано на затвердження від 50 до 60 громад. Далі після постанови Кабміну і затвердження норм поєднання, доєднання та інших нюансів, які гальмували процес децентралізації України, якнайшвидше провести вибори у 2019-2020 роках і вийти на прямі міжбюджетні фінансові відносини.